Вітаю, шановне товариство, на своєму каналі. Сьогодні відеоролик буде присвячений пиломатеріалам та всього, що пов'язано з цим поняттям. Ознайомившись з різноманітними державними стандартами, я вирішив трошки упорядкувати цю інформацію, тому що у різноманітних посібниках подається інформація по-різному. Перше. Пиломатеріал. Це пиляна повздовж продукція певних розмірів та якості, яка має щонайменше дві плоских та паралельних сторони. Як же отримуються оці пиломатеріали? В першу чергу у нас є колода. Намалюємо річні кільця. Отже, ми маємо круглу колоду. За допомогою спеціального обладнання ця колода ріжеться вздовж на ось такі частини. Значить, ці частини крайні, які не мають плоских, двох плоских поверхонь, з корою одна з них називається обапіл. Ось і ось. А оце у нас ідуть пиломатеріали. Тому що вони мають дві паралельних і плоских поверхні. Така частина колоди називається дошка. Це в нас дошка. І з таких дошок ми можемо отримати інші пиломатеріали. Бувають випадки, коли колоду ріжуть не паралельно, а обрізають ось таким чином. І ми отримуємо пиломатеріал великого розміру, який називається брус. Але є ще менший пиломатеріал, який називається брусок. Ось так. Брусок. Як розрізнити ці пиломатеріали? Брус. Це великий пиломатеріал з розміром 100 мм і більше. Використовується як опори у різноманітних дерев'яних будівлях, малих архітектурних формах і так далі. Тобто безпосередньо у будівництві. Але існують і менші пиломатеріали. Один з них – брусок. Це пиломатеріал товщиною до 100 мм. Тобто менше 100 мм брусок у нас йде. Та шириною не більшою за подвійну товщину. Наприклад, ширина у нас буде А, товщина у нас буде Б. Тоді ми запишемо таку формулу. Ширина менше або рівне дві товщини. Тобто брусок може бути таким, брусок може бути і ось таким. Але ширина не повинна становити більше, ніж дві товщини. Наприклад, 20 на 40 – це у нас брусок. 20 на 41 – це у нас вже не брусок. 20 на 39, 20 на 30, 20 на 35, 20 на 20 – це все у нас бруски. Ну, ось невеличкі брусочки, які можна використовувати у невеликих проєктах. Квадратної або прямокутної форми. 20 на 20 і 20 на 40. Тепер щодо дошок. Дошок є багато. Кора і ось дошка. Значить, така дошка називають необрізна. Вона має тільки дві плоских і паралельних площини. І в даному випадку тут у нас кора. І далі цю дошку необхідно обробляти. В першу чергу дошки зрізають кору. Ось тут. І в нас виходить, це в нас дошка необрізна. Якщо ми обрізали кору, у нас виходить дошка
Обрізна. Дошка – це пиломатеріал товщиною до 100 мм та шириною понад подвійну товщину. Так нам каже ДСТУ. Це у нас А – ширина, Б – товщина. Отже, у нас тут має бути дві умови, як, в принципі, і бруска. Товщина у нас має бути меншою 100 мм і ширина більше 2 товщин. Якщо у бруска у нас була ширина менша або рівна 2 товщини, то в дошки це чітко сказано, що більше 2 товщин. Тобто дошка – це більш такий плоский матеріал. Ну, ось, наприклад, така дошка з ясена, обрізна. Відповідно до державного стандарту, товщина хвойних пиломатеріалів може бути від 16 до 250 мм, а листяних пиломатеріалів від 19 до 100 мм. Пиломатеріали поділяють за товщиною на три категорії. Значить, до 10 мм – ламелі, від 10 до 32 мм – це тонкі пиломатеріали і більше 32 мм – товсті пиломатеріали. Дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал, кого зацікавила тематика каналу. Прокоментуйте, якщо виникає таке бажання. Оцініть відео. До наступних зустрічей!